Всім привіт! Спекотно в місті і нудно вдома? Ми дещо придумали. Сьогодні ми вмандруємо на Зміївщину, тож поїхали! Зміїв та околиці мають величезну кількість цікавих місць. Це дослідницькі інститути, національні парки, музеї. Місць так багато, що ми не впевнені, що все встигнемо. Ми їдемо на ринок, тому що це основна тусовка, де можна дізнатись всю інформацію про місто. Ну і, звісно ж, купити щось. Поїсти смачного. То є. А оце якісь скільки шопачок? То теж 25. Теж 25? А яка між ними різниця? Той червоний, той різдв'яний. Різдв'яний? Ну, 36, 50, 35 з вас. Нічого себе. А ще давайте ще скажіть. Я думаю, ви знаєте щось. Що тут цікаво у вас є в Змійові подивитись, поки здачу будете давати? Наркоманів немає, бандитів немає, нічого цікавого. Нічого нема? Так а що поїхати тоді подивитись? Перший, то лучше в Трускавець. Трускавець? Так... Николай Євгенійович Берінський. Потомок князя польського. КМС по баскетболу і чемпіон Змійова по армрестлингу. Бороться будемо, Нарко? Давай. Давай. Ану. Оу, блін, ти що, руку зламав? Ай. Чесно, чесно, в натурі чемпіон. А які найбільш смачні, що у вас розбирають? Рис з м'ясом. Колбаса охотнича, це суха колбаска внутрі. І біляші. Ого, це самий ходовой, да? Біляші самі. А є якийсь екзотичний пирожок? Не знаю. Пирог з черешні, не робите? З горохом. З горохом? Це ті, що дідушки, бабушки беруть зі старих времен, помнять школи свої. Ой, гаряченькі, дякуємо. Тільки нажарила. Ого, Змійові. Куди поїхати? Коробових хутора. Коробових, а що там в Коробових? Казацька гора. Там ого! Там. Ой, гаряченькі! Тепер можна заказати у гору. Ось ми приїхали в село Коропове, на наш перший об'єкт – Козача гора. Тепер нам треба пройтись 500 метрів вгору. Готуйтесь, що тут будуть сходи на гору. Водички не забудьте. І комари, тут багато комарів. На цьому місці був монастир, куди приїжджали козаки, аби провести свою пенсію. І ось Катерина вирішила зруйнувати це місце, і козаки обрали замість полону смерть і стрибнули з цього обриву. Але перед смертю козаки взяли весь скарб свій і скинули в озеро. Зараз воно називається Біле, і ми поїдемо його шукати. Всього 5 хвилин, і ми на пляжі озера зі скарбами. Пірнаємо? Що забрали? Знайшов, коротше, самий крутий скарб. Взагалі просто бомба, стопудово козаки лишили. Футболочку мені. Ідьом.
Це у вас вона в огороді тут росте? Так. Боже, смак літа. Яка краса. Це забрати. Врожай, ростив, потом кров'ю поливав. Тепер треба подивитись на найгарніший краєвид в Зміївському районі. Let's go! По дорозі на Зміївські кручі ви обов'язково побачите комплекс антен «Уран», що по факту є найбільшим в світі радіотелескопом декаметрових хвиль, що, мабуть, означає, що вони шукають позаземне життя. Але, судячи з його стану, це не точно. Ось ми приїхали на легендарне місце Зміївські кручі, де ми нарешті поїмо. Суть подорожі – це взяти їжі побільше, заїхати подалі і там все з'їсти. Робіть так. Ми приїхали в Артюхівку, де ще півроку тому відкрився надсучасний музей. І ви, можливо, про нього чули, тому що тут знаходиться одна дуже цікава скринька. Ходьмо подивимось. І ось вона. Ось ця. Скриня Луї Вітон. Нема мільйона. І кукурудзи нема. А в ньому зберігали кукурудзу. З'їли, мабуть. Цей рундук знайшли на літній кухні в селі Мохнач. І в ньому зберігали кукурудзу. А його оціночна вартість, на секунду, 1 мільйон фунтів стерлінгів. Подивіться, може, і у вас якийсь там рундук цікавий стоїть. Серед інших цікавих експонатів тут є фортепіано 1796 року, яке належало декабристу Назімову. А загалом тут більше 3000 артефактів, і кожен має свою історію. А після історичного екскурсу можна почилити на озері. А, і тут комарі. Ніде не почиліш, а? І ще разок. У мене є мрія. Харківщина, туристичний регіон.
умандрували. Номер 13 у виборчому списку.